Дуже багато ще уваги приділялося якраз таким штукам, як статевий орган. Можна повірити в це. Але це ж не на перший погляд, я правильно розумію. Кажуть, пізнаєш людину по цьому, по одяжці, провожаєш по статевих органах, чи як це тоді транслювати в українську культуру? Якось так. Мені не подобається, скажу зразу. Там з рис характеру завжди ще було, що він має бути непитущий. Це нічого не помінялося. І працювати. Або якщо п'є, то хай любить. І не б'є. Добре. Просто дуже багато, насправді, в якихось українських піснях, віршиках збереглося таких штук, де йдеться про те, якого розміру мав бути чоловічий статевий орган. І зараз я це прочитаю. Тато, якщо ти це дивишся, то я тут маю матюкатися чисто по історичних цих. Це українські ці прислів'я, так? Так. Я правильно розумію? Дивіться, от було таке: у млині нема клина, а ніде поліна, а я того хлопця люблю, що хуй по коліна. Вибачте, це ніби як, з якого часу ми використовуємо це слово? От вже наприкінці 19 століття і хуй, і їбати, і так далі. Звідки пішли ці слова? Мені цікава етимологія їхня. От як люди придумали, що треба казати от саме хуй? І якщо це такі, треба дослідити вчора. І якщо це такі давні українські слова, чому вони досі ніби як закенселені, чому вони вважаються нецензурними? Тому що насправді про це говорилося в політиці пропаганди, про те, що російська пропаганда, вона намагалася зробити так, що навіть мати собі привласнити нецензурну лексику. Насправді походження всіх цих матюків, воно слов'янське, там старослов'янське, тобто будь-які слов'янські країни цим послуговуються. І ви знаєте, що польські мати дуже мало чим відрізняються від того, як матюкаємося ми, просто зі своїм там відповідно польським акцентом. Пше хуй. Ви про це? Боже, яка це? Я не знаю, я намагаюся, я просто не знаю польських матів з українських, тих, що Роксана навчила, то виходить, що придумає собі. До речі, я тут знайшла, як... Насправді, я ще чуть-чуть, буквально на секунду переб'ю. Насправді, я дивилася це відео в Остапа Українця на підпільній гуманітарці «Походження матів». Я, насправді, дивилася це давно. Я точно знаю, що це для мене основне було спростувати для самої себе аргумент, що це не російського походження, що, не можна їм це приписувати. І він там розбирав багато матюків, їхню етимологію. Я думаю, кому буде цікаво більше про це дізнатися, то обов'язково гляньте, тому що насправді такі речі треба знати.